Ну що, на моїй арфовій лірі нові струни. Це вже вдруге у мене така велика була перестановка струн за 2 роки, які у мене ця арфова ліра є в моїй власності, в моїй наявності. Коротко в цьому відео поділюсь тим, що я, до яких висновків я дійшла, працюючи з зміною струн вже вдруге, і про те, може, якісь нюанси, які вам треба буде врахувати, якщо ви початківець. І так, що ця ліра прийшла з фабрики, з майстерні, я не знаю, як це назвати, але вона прийшла вже, звичайно, із струнами. Який був нюанс? Коли я її отримала, струни були металеві, вони мені здалися досить тугими, якщо чесно. І вона дійсно дуже важко настроювалася. Тримати строй вона теж не могла спочатку. Але в інтернеті я до цього читала багато відгуків і, в принципі, була до цього готова, тому що говорили, що недорогі інструменти, вони мають таку ваду, тримають кілки, поганенько тримають натяжіння струн. З часом стало краще, коли струни пристосувалися до висоти, але мені здавалося, що стало набагато краще. Це зараз я можу сказати, що вони все одно погано тримали висоту. Але, думаю, прийшла з майстерні арфа від виробника. Струни нові, на них ще не грали. В принципі, як я багато років вже з різними струнними інструментами маю справу, то я розумію, що чим новіші струни, тим у них якісніше звучання. Так завжди. Так. Думаю, струни все одно, значить, вони як мінімум нормальні. Буду грати. Грала, але нижні басові струни, для того, щоб їх настроїти, треба було настільки їх послабити, що звуку майже не було. Там якесь схоже на звук шурудіння було. Це мене не влаштовувало зовсім, хоча я не так часто 2 крайніми струнами користуюсь, але все одно це незручно. 2 кілки у мене теж різко порівняно з іншими струнами постійно сповзали струни і теж незрозуміло було. Тобто я так декілька місяців пограла. За цей час я встигла на AliExpress замовити ще один комплект металевих струн. Вони, в принципі, бюджетні, 24 струни на арфу. Про всяк випадок. Чому? Тому що писали у відгуках, що дуже швидко рвуться ось ці верхні струни, або там, коли немає досвіду, і початківці дуже сильно різко налаштовують і струни рвуться. Думаю, мало лі, в Україні день в день струни навряд чи на ліру купиш, тому заздалегідь замовила, але граючи на цих металевих струнах, бачу щось не те. Думаю, дуже тугі, якісь тверді. Дивлюсь, є нейлонові струни. На гітарі мені на нейлонових струнах більше подобається грати, ніж на металевих. Думаю, замовлю нейлонові. Почала шукати. Шукала максимальний комплект, який я знайшла нейлонових струн. Це 21 струна. Нічого, замовлю. Там уже 3 струни, найтонші, і якось зроблю з іншого. З гітарних струн або так далі. Щось придумала.
Прийшли мені струни, заодно я замовила декілька комплектів струн для домри, металеві, звичайно, для гітари. Взяла нейлонових декілька, хотіла на своїй гітарі поміняти. І заодно, якщо треба буде, то щоб для ліри були запасні. Тобто у мене накопичилась така непогана скринька із струнами. Зараз. Ось, можете подивитися. Ось такі металеві. Ось такі. Чого кольорові, думала натягну, якщо що. Кольор це ноти струни до червоні, а фа сині, думаю, ну, якщо що зелені. Будуть. У мене ось був один комплект запасний струн з арфою, з лірою арфовою. І оце один, я не пам'ятаю, який є який, чи це той з фабрики, а другий я ще натягнула, то я купила чи навпаки, не знаю. Там різні. Ну і взяла я ті струни нейлонові, почала ставити. Кстати, там були наклейки, наліпки, так, з номерами струн. Були якісь там червоні, потім замість синіх вони були помаркування зелене, причому воно не співпадало там, як виявилось, з нотами, там не до, деякі були не фа. Така якась несенітниця була. Тому я вже стала натягувати, як воно є. Натягнула, починаю грати, і я розумію, що звука взагалі не стало. Якщо з тими воно щось звучало, це просто, ну, не знаю, триндець і все. Тому я в шоці зняла ті струни одразу в цей же день, бо це просто неможливо. І дістала оце гітарні, нейлонові, спробувала парочку, ну прийшлось їх обрізати, звичайно, тому що, дивіться, гітарна струна ось така, тобто її десь на 2 струни, раз і 2, якщо схоже, вистачить. Давай ставити з різних комплектів, по товщині просто вже спочатку думаю, як розрахувати по висоті щось там, щоб воно по октавах. Потім просто по товщині за тюнером натягнула на потрібну висоту і подивилась, як натяжіння. Нормально, все залишаю, і виходячи з цього, ну це не 1 година пішла на це, поки я дібрала. Але я поміняла струни. Ще який момент важкий виліз. Те, що коли струну обрізаєш, заглушки ось цієї, що тримає струну знизу, і ось сюди заходить, її нема. Треба ставити. Що я тільки там не ставила. Струни металеві, вони сильно натягуються. Десь воно просковзає. Тут у мене страшенні такі були некрасиві місцями. Оці заглушки позаду, щось воно там кололося в кінці струн і так далі. Ну окей. Але я поставила, воно набагато стало краще звучати, ніж звучало. І, в принципі, я грала на них десь, ну, майже рік. І останні місяці я просто помітила те, що звук став... Мені не дуже хочеться грати на лірі. Аналізую, чому. Береш звук теж глухий. Ти граєш на струнах, деякі краще, дзвінки,
а деякі просто глухі і якось, ну, я взагалі не зрозуміло. Я розумію, це нейлонові струни, вони з часом трошки втрачають якість звучання. Тут вони непогано в лапках втратили якості. Тому стало питання знову. Спочатку думаю, хоча б поміняю ті струни, там 8 струн, які взагалі вщент погано. Дістала свою цю скарбничку зі струнами, а потім сиджу і думаю, треба міняти все, мабуть. Що ж я буду частково. Ці інші струни також не зовсім мене влаштовують. Тому спочатку думала гітарні, а потім думаю, що робити? Спробую оці металеві. Комплект саме для арфової ліри, що взяла. Я сюди буду вставляти, мабуть, у відео нарізки. Запускала прямий етер. І щоб ілюструвати, що там і як робилось. Спочатку стала по одній струні знімати. Ну, в принципі, кому треба буде, ви подивитесь окремо, там довго, нудно воно, багато. Але якщо, може, там цікавлять якісь технічні моменти, то там подивитесь. А тут уже давайте буде коротше. Тобто, що я зрозуміла? Коли міняєте струни і для того, щоб найкращий результат був. Ну, по-перше, ми дивимось на... Давайте перемкну камеру. По-перше, ми дивимось на кілки. Ось на ці ще з фабрики, коли приходять. Чому? Щоб вони всі були рівні. Щоб вони не були перекошені. Ось вони в мене паралельні один одному. Мені повезло з фабрики. І на однакову відстань вони були завинчені. Тобто їх ось закрутили, і вони більш-менш і натягнули струни, накрутили, і вони були на одному рівні. Тому я спочатку там по одній струні знімала, потім натягую одну, натягую другу, третю і розумію, що у мене рівень струни набагато вищий, ніж ці. І так далі. Тобто, краще ми знімаємо все, порядок роботи, всі струни. Потім викручуємо кілки, ну або дивимося, щоб вони всі були без струн на однаковій відстані. Ось від краю, так, на однаковій висоті. Єдине, що коли підуть більш тонкі струни, десь вже починаючи, ось тут у мене з цієї, вони набагато тонші і вони швидше натягуються. Тому я потім, починаючи звідси, всі десь на пів оберта ще без струн їх вкрутила. Чому? Тому що почали виходити, що вище я не докручувала порівняно з товстими струнами. Тому що вони всі після налаштування теж кілочки були на однаковій висоті, я це робила. Тому ми підготували кілки. Так. Натягнули струну. Струни дивимося, щоб у нас з одного боку були. Так. Пальцем некрасиво показувати. Ось цю штучку буду показувати. Ось. Щоб, бачите, вони у мене зліва. Зліва. Ось так. Можете, якщо що, з фабрики подивитися, як вони коли натягнуті. Щоб в одному напрямку були. Щоб дивимось на одній висоті. Закінчили налаштування і видивляєтесь, щоб сусідніми струнами не вибивалось. Якщо є різниця, розкрутили і знову закручуємо таким чином, щоб струна була однакова по рівню з іншими струнами. Після того, як закрутили всі струни, можна кінь налаштували, впевнили, що все нормально, не сповзає, нічого. Можна з щипчиками якимось обрізати їх. Бачите, я їх
примірно десь по одному рівню. Я для гітари це закручувати така приспособа. Сюди береться у нас струна і защіп, і перекрас. Я вам чесно скажу, прекрасно воно все робить. Вона така копійчаста. Тут щось виколупувати, мабуть, щось, що не виколупується. Але ось цією штучкою я обрізала. І все. І у мене на лірі нові струни. Так що таке. Передісторія навіть, мабуть, була довша, ніж історія. Єдине, що хочу сказати, слухайте, по-перше, майже не злазить одразу висота, звук класний, просто супер. Тому оце єдине жалкую, що я одразу цей комплект, він у мене був ще 2 роки тому, що я його одразу не поставила, а вирішила, що з металевими струнами ліра буде звучати не дуже, і оцей був експеримент з нейлоновими. Так собі, якщо чесно, він показав, недовговічний і багато дуже мороки. Тому мій вибір, в принципі, стандартні з Аліекспресу струни. Вони недорогі, найдешевші. Що із інструментів мені в цілому знадобилося? Витаскувати деякі попередні струни. Можна було плоскогубці, у мене старі кусачки такі були, там, де я не могла, вистачало. Але основний момент – це ось ці кусачки для струн. І там, де у мене не витягувалась, циганська товста голка у мене є. Ось нею я проштовхувала, якщо отут не вилазила струна, то я цією голкою все. Більше нічого не знадобилось. Тому пробуйте, враховуйте мій досвід. І думаю, на практиці вам це буде робити набагато легше, не будете наступати на ті граблі, на які наступила я.